Незламна країна, наш марафон. Головна тема цього етеру – те, що Збройні сили ведуть контрнаступ уже на Луганщині. Звільнені декілька населених пунктів. Про це говорить, зокрема, голова обласної військової адміністрації цього регіону Сергій Гайдай. Чекаємо повідомлень, про які саме населені пункти йде мова. Далі, зокрема, про це також будемо говорити. Фахівець військового порталу Defense Express Іван Киричевський з нами на зв'язку. Пане Іване, мої вітання. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, наскільки оптимістично ви налаштовані, так, закручу до загального, щодо нашого контрнаступу на Луганщині? Там нам, я не знаю, умовно, рельєф буде сприяти? Що там по військах російських, які там структури їхні, підготовлені чи не дуже? Я би сказав би так, я налаштований помірковано. З однієї сторони, я, як там теж, це вже... скажімо так, в предвкушенні, то, що називається російською, як там буде, скажімо так, генерал Залужний зварить черговий котел із росіян у Сватові і Кремені, але з іншої сторони, швидкість та темп, знаєте, деокупації Луганщини визначатиме насправді те, як пройде кампанія за Сєвєродонецьк та Луганськ. Тому що, по-перше, тут грає для рашистів, на жаль, політичний фактор. Коли там, знаєте, якісь от населені пункти, які рядовий росіянин або навіть рядовий російський військовий не завжди знайде на карті, ну, там Лиманк, Сватове, Кремена. От там, що для них може втрата цих населених пунктів, для них не може там може не скласти такого бувального характеру. Тим більш, наскільки відомо, що зараз росіяни намагаються зацементувати свою оборону в районі Сватового і Кремінного, Кремінної, навіть не якимись там своїми кадровими частинами, там контрактниками, які там, знаєте, залишились них після цих погромів, ну, цими прихованими мобілізованими резервістами системи БАРС або цими так званими частинами так званого першого і другого армійського корпусів. Ну, грубо кажучи, тим розхідним матеріалом, яким їх не жалко. А от коли наші війська вже вийдуть безпосередньо до підступів Лисичанська та Сєвєродонецька, а там вже почнеться по-справжньому, тому що очевидно, що ці вже міста доведеться обороняти за допомогою кадрових частин армії РФ. Очевидно, що бої, що там, знаєте, розмах операції буде явно вищий, аніж розмах операції по тому, як зварити росіян у котлі у Сватовому та Кремені окремо. Ну ж таки, зараз ще, скажімо, тільки починають накопичуватись такі негативні сигнали, які рашистські воєнкори посилають своїм, що там в них все погано, командування їх кинуло, екіпіровки немає. Але поки що, скажімо так, негатив, сума цих всіх сигналів, вона не настільки велика, щоб росіянам суттєво обвалювати моральний дух. От коли вони вигрібуть, пардон, під Сєвєродонецьком та Лисичанськом, а там уже буде такий от обвальний ефект у них, і тоді вже, знаєте, можемо навіть тоді, то от саме після того, як вони підуть з Сєвєродонецька та Лисичанська, ну або наші війська виб'ють, або зварять у котлі, тоді вже ми, знаєте, собі зможемо дозволити розмірковувати вголос про перспективи до окупації Луганська і тої частини території, яка була під окупацією, до 23 лютого 2022 року, приблизно так. Пане Іване, я правильно розумію, що Лисичанськ, Сєвєродонецьк, там якраз найбоєздатніші російські сили залишилися? Чи там просто наказ тримати до кінця? Ну, скоріше, саме там буде виконуватись цей наказ триматись до кінця, по-перше, ну, а по-друге, ну, цілком можливо, що російські війська там спробують втілити свою новацію, як оборонятися в руїнах капітальних споруд, скажімо так. Зрозуміло. Так, я хотів з вами ще поговорити про третій армійський корпус росіян. Ви дуже класно описали, власне, що з ним трапилося. Станом на літо, я з того, що зрозумів, це був такий головний резерв москалів, їхнє таке сподівання, що вдасться поповнити ті чи інші втрати. Але як був третій армійський корпус, так його і не стало. Що з ним там відбулося? Де він воював і що з нього лишилось? Знаєте, тут для початку треба уточнити, що це навіть значення цього військового формування було значно вищим, аніж просто резерв для затикання дірок. Пригадуєте, там в травні чи в червні були повідомлення Гурмову про те, що рашисти планують там навіть десь під серпень атаку на Київ зі сторони Білорусі. Так от, саме для атаки зі сторони Білорусі на Київ цей третій армійський корпус і формувався. Щоправда, там була певна умова, що росіяни планували цим армійським корпусом атакувати знову Київ за умови, якщо б вони повністю захопили всю Донецьку область. На щастя, ця умова в них не склалась, і відповідно саме через це їм довелося відмовитись від попереднього задуму використати цей третій армійський корпус для атаки на Київ, і натомість використати це формування як, знаєте, пожежну команду для затікання дірок.
Певні такі були, знаєте, завищені очікування щодо цього формування, тому що там аналітики, здається, російської Conflict Intelligence Team заявили, що раптом цей армійський корпус отримав найновітніші танки, Т-80 БВМ, Т-90М прорив, ешелони буквально їдуть, тому це значить, має бути таке щось потужне. Але потім з'явилися у відкритому доступі дані щодо організаційної структури цього АК. І там виявилось приблизно наступне. Росіяни витратили приблизно 4 місяці, щоб сформувати, скажімо так, приблизно 1,5 дивізії. Тому що справді структура цього корпусу, мотострілецька дивізія, мотострілковий полк, ну і частини забезпечення, там артилерійські дивізіони великої потужності, частини ППО і тому подібне. Ну ж таки, якби росіяни готували... Так, росіяни в чомусь прискорилися, вони дуже прискорилися, і виходить, що вони кількість поставили в жертву якості. Тому що, ну, наприклад, Збройні Сили України розгромили на Харківщині так званий 22-й армійський корпус росіян, який взагалі побузувався Калінінградській області, і на формування того корпусу пішов взагалі-то рік. А тут виходить, росіяни вирішили зліпити з'єднання рівня армійський корпус за 4 місяці, результат дещо передбачуваний. Всі ці 4 місяці особовий склад поячив на своїх там полігонах. Офіцерський склад, ну, вибачте, нас забив на виконання своїх посадових обов'язків, стрільби не проводив, за винятком танкових підрозділів. От там ці танкісти більш-менш якось там тренувалися, от вони були підготовленими. Мотострілки не тренувалися, тому, знаєте, ну, результат вийшов передбачуваним, що коли з'єднання, які не готувались до боїв, кинули затримувати наступаючі частини Збройних сил України, там і вийшло, що техніка не обслужена, тому виходить із ладу. Особовий склад, морально, м'яко кажучи, морально не готовий воювати, тому замість виконувати команди або паячить, або просто тікає з позицій, тому і виходить, що от, на папері було з'єднання чисельністю 10-12 тисяч багнетів, ну а по факту воно, як організована структура, припинила своє існування. Там, звісно, це не означає, що там от всіх 10-12 тисяч орків повбивали. Ні. Це означає, що просто ці 10-12 орків не здатні воювати. Що, в принципі, знаєте, спрощує якраз перспективи просування Збройних сил України там по залишкам рашистів на Харківщині. Ну і, відповідно, якраз історію перспективи до окупації Луганщини. Зрозуміло з цим. Нам тут Сполучені Штати і їхні аналітики роздають поради, як треба воювати. Хочеться пригадати 24 лютого, як вони казали, трошки інша риторика була. Ну, в принципі, можемо їм пробачити за ту допомогу, яку вони нам надають. Кажуть, що треба відвоювати південь до зими. Це суто пов'язано з погодою, з морозами. Все банально, чи тут криється якась інший підтекст в цій заяві? Виглядає так, що все-таки справді до зими через погоду, ну тому що Херсонщина, південь, як там природних укриттів, скажімо так, мало, вітри морозні віють, тому от якось так і виглядає. Але з іншої сторони, знаєте, ви дуже влучно перед тим, як поставити питання, вдались до іронії, тому що, ну, розумієте, зараз от американські аналітики публічно роздають поради, що от нам треба відвоювати Херсон до зими, бо далі воювати холодно. А перед цим представники нашої Міноборони проводили конференцію перед представниками американського ОПК і прямо заявили, знаєте, ми насправді не збираємось росіянам дарувати 3 зимових місяці, ми збираємося і в цей час бити і гнати з землі, тому нам треба приблизно от така шира, чесна номенклатура різного озброєння. Бронемашини, далекобійні протитанкові комплекси, артилерійські снаряди, безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби. Словом, все те саме, що ми зараз отримаємо, але так в рази більше. Ну, то і можна вважати, що навіть цей пакет допомоги, в якому є, наприклад, 200 бронемашин Max Pro, ну, це одна із реакцій на таке звернення. Тобто, повторюю ще раз, роздавати американські аналітики можуть поради будь-які, що там, мовляв, ви зимку воювати не зможете. Але Збройні Сили України готуються якраз до іншого, що там 3 зимових місяці росіянам ніхто дарувати не будуть. І якщо будуть можливості, то їх будуть вибивати усіма доступними методами. Тому що, звісно, зимова погода може, наприклад, відрізнятися тим, що там відлига, слякоть, нічого не приїде. А може, знаєте, отак от десь скувати мороз, скувати буквально в сенсі грунтові дороги, там, щоб, скажімо, траси стали прохіднішими. Ну і це буде дуже такий, знаєте, зручний час для чергового такого ривка і удару по росіянам. Тому, як там, все ще попереду. А пане Іване, якщо про південь говоримо, скільки там ще до Херсона?
Це все, звісно, залежатиме від того, як росіяни опиратимуться, тому що, скажу так, от буквально після того, як наші війська вчора взяли Стігурівку, от тоді вже там відкрилась певна перспектива, що то вже ми зможемо взяти от херсонське це угрупування військ у котел, оточити його, ліквідувати і вже взяти Херсон. Тому що поки удар наш йшов в сторону Нової Каховки, поки просто виглядало так, що це таке, знаєте, остаточне радикальне зусилля, по тому, щоб паралізувати логістику цього угрупування. Тому, ну, я теж поки тримаюся такої поміркованої оцінки, що, ну, скажімо так, до кінця листопада справді Херсон ми звільнити зможемо, тому що це ж залежить не тільки там від того географічні відстані, там скільки наші війська встигають пройти за там за добу, а від того, наскільки росіяни будуть там опиратися і битися. Тому що з однієї сторони є там якісь епізоди, що там росіяни тікають настільки стрімко, що навіть кидають цілу колекцію раритетних танків Т-62. Тепер питання, що нам з тим металобрухтом робити. З іншої сторони, ну от є ж така метафора, що загнаний звір, він б'ється дуже небезпечно. Ну і зараз так, нам дуже так приємно читати про те, як якісь там бригади цих так званих народних республік, в лапках, звісно, там бідкаються, що вони не можуть пройти Антонівський міст, їм доводиться окопуватись. Ну але з іншої сторони, ну от копаються вони там біля того Антонівського моста, їх треба буде добивати, і добивати довго, достатньо довго. Тому на цьому всьому фоні справді, війська наші рухаються швидко, стрімко, але, ну, по сумі факторів, поки виглядає так, що очікувати звільнення Херсона доводиться, ну, проміжку до кінця листопада. Ще одна історія. Путін все частіше махає своїм ядерним причандалом, і тут трошечки підіграють навіть закордонні ЗМІ цьому всьому. Тайм, зокрема, напередодні писав про те, що там ядерний потяг російський рухається до українського кордону. Це може означати випробування ядерної зброї і все інше. І, знаєте, мені тут нагадує це таку оповідку, як виглядає ранок українця. Там заварити каву, попити каву, почитати правила, як вижити під час ядерної війни. Я думаю, ви бачили те відео, яке було опубліковано з цим потягом і з усім іншим. Як нам ці новини сприймати? От розкажіть нам фахово, будь ласка, бо хтось щось побачив, там проаналізував і все. І тут хоч руки складає, вже чекає, поки прилетить та ядерна бомба. Ну, з однієї сторони, якщо брати такий загальний світоглядовий момент, то якби, ну, на жаль, нам доведеться з такою загрозою змиритися. От здавалось би, да, що там наступить 1990 рік, у музеї Другої світової війни в Києві поставили цю ядерну ракету середньої дальності «Піонер», і все, нам нічого не загрожує. І от там потім ще 90-ті роки ми позбулися ядерної зброї, і все, це наче от якісь там фактори російського ядерного арсеналу чи ще щось там якби забулись. А тепер от війшла в наше життя така загроза, і ми не знаємо, що з цим всім робити. От жарти гарний про те, що заварити каву і прочитати правила виживання при ядерному вибуху. Ну це, на жаль, тепер стає нашою невід'ємною частиною повсякдення. А тепер до конкретних моментів. Ну от розумієте, чому просто штука, що російський ядерний арсенал, алгоритми його застосування – це не тільки багатокрокова історія, що от тут навіть можна дати таку загальну пораду. Якщо вам здається, що одразу два ходи все розповідаєте, що дивіться, це поїзд, і він везе ядерну боєголовку, можна одразу описувати це як фейк. Тому що, ну, наприклад, якщо там брати, розбирати цю історію з ядерним поїздом, який начебто міг вести ядерну боєголовку. А ці всі ядерні сховища в кількості 12 штук, які знаходяться на території Російської Федерації, вони під охороною ФСБ. І простіше кажучи, без, знаєте, доблестого одобріння ФСБ ядерну боєголовку звідти вивезти неможливо. І, відповідно, поїзд чи автомобілі з тим всім засняти без одобріння ФСБ неможливо. Але є ще ж один нюанс. Якщо росіяни справді будуть щось вивозити, вони не будуть це знімати на відео. Тому вже можна сприймати, що якщо вам хтось показує відео там, де дивіться, щось везуть ядерну боєголовку, це вже класичний вкид. Що стосується всіляких там ядерних торпед «Посейдон». Справді, у росіян була така розробка, здається, ще там зразка 2018-2019 років. Але на наше превелике щастя, ну, гаразд, вони ту субмарину носій «Посейдонів» Білгород добудували, але їхні ці торпеди на випробування не вийшли. Росіяни в 19-му році намагалися випробувати ракету з ядерним боєзарядом «Борєвєснік». Ну, от результат передбачуваний. Ця ракета просто вибухнула, і у них там трапився черговий міні-Чорнобиль. Тому, знаєте, варто пам'ятати приблизно таке, що, можливо, в такому загальному уявленні алгоритм застосування ядерної зброї виглядає так. Путін надає наказ, натискає якусь там червону кнопку в чемоданчику, ну, мабуть, в тому все-таки, що той, що атомний чемоданчик, а не той другий, і все вилітає. Але навіть застосування стратегічної ядерної зброї, яка перебуває на постійному бойовому чергуванні, вимагає 7 кроків.
І це при тому, що така дуже складна система. От, умовно кажучи, від Путіна до оператора, той, що безпосередньо запускає боєголовку, оце цих 7 кроків. А російська система управління настільки примітивна, що там сигнал може загубитися на третьому. Ну, знаєте, от, умовно кажучи, якщо Путін скаже, що він хоче, як там, 8 міру ядерний пепел, може ФСБ навіть завертачитись, сказати, що ми не випускаємо ядерні боєголовки. Якщо говорити ж про тактичну ядерну зброю, то, скажімо так, тут якраз треба покладатися на повідомлення офіційні західної розвідки, тому що застосування тактичної ядерної зброї – це крок ще більш складніший, аніж застосування стратегічної ядерної зброї. І з однієї сторони, коли росіяни, якщо раптом щось там вирішать по нам ударити, вони про це говорити не будуть. Але західні розвідки про це вже точно попередять, що дивіться, ми побачили вивіз Зрозуміло, ядерних боєголовок. Зрозуміло, я дуже дякую, бо просто час завершується. Одним словом, ніхто ті ядерні боєголовки не кататиме по Москві, як це відбувалося буцімто напередодні. Думаю, ви бачили це відео, де там тополі показували на відео. Це все робиться спеціально. Спасибі велике. От зараз якраз, до речі, показуємо це відео, де буцімто спеціальні ці ядерні носії катають по околицях Москви. Ну, таке, знаєте, кіно, російське кіно. Іван Кричевський... Їх мали би катати взагалі. Ну, отож. По їхній логіці. Отож, бо Іван Каричевський, експерт військового порталу Defense Express, з нами був на зв'язку. Дякую.